Проекти реалізовані в рамках співпраці громади з програмою «Добре». 175 тисяч гривень виділили з місцевого бюджету, ще 14 тисяч доларів – гроші програми «Добре». Молодіжний ресурсний центр – це осередок для втілення інноваційних ідей молоді, каже Віктор Сікаленко, голова правління громадської організації «Клуб сталого розвитку «Південна ініціатива». Функції – це перше – консультативні, друге – модераторство проєктів молодіжних, третє – це менторство, також це підтримка молоді, якщо вона коли реалізує проєкти, якщо в неї є якісь помилки, то ми консультуємо, як вийти з цих помилків. Також це просто об'єднання, це молодіжна рада плюс представники органів місцевого самоврядування зустрічаються, обговорюють стратегічні питання в розвитку молодіжної політики. На базі Галицинівської бібліотеки відкрили клуб кіномистецтва. Працює 2 місяці. Ініціатива належить місцевій молоді. Коли було завдання для молоді, який проєкт ви хотіли реалізувати, молодь, яка вже приймала участь в наших проєктах, вона говорила: «Ой, ми хочемо кіноклуб. Ми хочемо шикарне, де ми могли б і вчитися, ми могли б приходити дивитися кіно з власного виробництва, і також, ну, щоб ми де могли простір, де ми могли б відпочивати, просто спілкуватися, як однодумці. Плюс у нас тут же, крім візуалізації такої, як фотовідео, ми також фотовідео використовуємо при розробці своїх проєктів з ландшафтного навіть дизайну. І відповідно, коли от вони малюють, вони знімають квадрокоптерами план весь, де вони хочуть реалізувати свої проєкти, вносять відповідні програми по ландшафту і модерують, там створюють свої об'єкти. Для клубу придбали фотоапарати, проєктор, квадрокоптер, планшети та ноутбуки. Підлітки від 14 років вивчають основи фото та кіномистецтва. Існує множество планів, але це 6 основних, як деталь. Це може бути глаз, або якийсь предмет, крупно знімаємо. Середній план, він же поясний, крупний, як портрет. Общий план, коли людина во весь рост. І другого типу середній план, це може бути чуть ниже пояса, але вище колен обов'язково. И дальний план, когда мы показываем на картинке все, что окружает объект съемки и где видно все. Молодь самостоятельно снимает и монтует видеоролики. Поехали. А зараз мы вам покажем, как тут весело. У нас було завдання створити невеликий ролик короткометражний про те, як ми бачимо майбутню роботу нашого клубу кіномистецтв і чому саме так. Ми довго сперечалися, що ж будемо знімати, але все-таки дійшли спільної думки, тому що ми команда, і вирішили зробити саме рекламу нашого клубу кіномистецтв, щоб залучити ще більше молоді, ще більше людей, щоб наш клуб розвивався, ставав ще більшим. Після години підготовки учасники клубу показали результат зйомки. Зараз ми побачимо, як тут весело. Шістнадцятирічна Анастасія Машкова займається в клубі 2 місяці. Каже, зніматися подобається більше, ніж працювати з камерою. Знімати цікаво, але зніматись мені більше подобається. Від того, коли мене знімають, я отримую велике задоволення. Це для мене, ну, як мене і надихає це, щоб я далі от показувала свої таланти. Ну і ось так якось. Голова Галицинівської громади Іван Назар каже, подібні проекти сприятимуть тому, аби молодь не тікала з сіл. Чому в нас зараз специфіка в селах, специфіка? Тому що дитині нема де розвиватися. І багато дітей, людей їдуть в місто Миколаїв, щоб отримати ті чи інші чи послуги, чи там навчання. А якщо ми такі центри зробимо тут на місцях, дитині нема чого їхати в друге місто чи друге село, щоб отримати. Можна все на місці положити, і дизайн, і кіномистецтво. У 2019 році громада планує створити молодіжні ресурсні центри та клуби кіномистецтва в інших селах. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.